І вони його перемогли кров'ю агенця та словом свого засвідчення, і не полюбили життя свого навіть до смерті. Світлі гості на Світлому радіо. У цей момент відеоінтерв'ю доступне на нашому каналі в Ютубі. Вітаємо усіх дорогих радіослухачів. Це програма «Світлі гості». І для тих, хто не чув анонс, хто у нас сьогодні в гостях, пропоную ознайомитися із її піснями. Якщо Бог за нас, хто ж проти нас? Якщо Бог за нас, хто ж проти нас? Якщо Бог за нас, хто ж проти нас? Якщо Бог за нас, якщо Бог за нас? Багатстві твоєм великий Бог, живу і пою я для тебя. Багатстві твоєм великий Бог, я стала щасливой навсегда. Отец, пошли мне силы до конца весь путь пройти, а их прости. Он научит сердцем устремляться ввысь. Злых людей не надо слушать, Богу верьте, подвиг Сына Иисуса нам дарует. Если уныние в сердце твоем, если не видишь ты смысла ни в чем, если страдаешь от боли и обид, и к серым будням давно ты привык. Птичь хлебом накорми, старушке место уступи, родным улыбку подари и просто живи, добротой живи. Ну, для тих, хто загадку не відгадав, прийдеться вже все ж таки розказати, поділитись. Ну, спочатку скажу, що в її очах просто можна потонути, ці великі очі. А саме найкраще, що в цих очах видно світло, світло Боже. Тому що якби не було того світла, не було б тих пісень, які ви замовляєте постійно. І Іра, доброго дня вам. Доброго дня. У нас в студії Ірина Волкова. Чесно скажу, що, наприклад, пісню «Церков Божа» ми вже скоро там дірку протримо. Скажіть, от з самого початку буде до вас таке питання. Що ви робите для того, щоб це світло, яке є в очах, і для того, щоб це світло передавалось у ваших піснях, щоб воно було постійно? І, мабуть, зручніше російською з вами, так? Ну, якщо ми почали українською, давайте спробуємо. Давайте. Що ви робите? Що я роблю, ви знаєте, з самого початку, коли я прийшла до Церкви Божої, саме Євангельської церкви, так сталося, тому що до цього я співала в православній церкві 4 роки, а потім так доля... Потихеньку я шукала Бога, я шукала сенс цього життя, і Бог так мене привів в церкву «Християнська надія». І знаєте, я дуже люблю ці глибокі проповіді, і нас завжди навчали перебувати в таємній кімнаті з Богом. І я просто, ви знаєте, зараз слухаю ці пісні, багато з них вже пройшло 10 років, як я наблизилась саме близько до Бога,
І я навіть слухаю ці пісні, і я дивуюся, як я могла ту риму так підібрати. Я тепер розумію, що саме от в Дусі Святому я перебувала тоді, молилася, і да, написано, що завжди моліться, так? І я намагалася завжди, от якби тільки є хвилинка, молитися, молитися, молитися. І завжди от я приділяла час, щоб побути з Богом. І я все серце своє виливала, все розказувала, просила пробачення, може щось не так. Веди мене, Боже, настільки стала довіряти Богу, я настільки бачила чудеса в своєму житті кожну хвилинку, і я тільки завдяки тому, що я перебувала з ним. Скажіть, якщо вже про чудеса зайшла мова, а за останній час які чудеса у вас були? У нас просто була сьогодні одна програма, і всі наші слухачі ділилися свідченнями Божої слави. І після цієї програми, знаєте, так, мабуть, відсотки 80 людей так підбадьорились. Що останній час у вас відбулося цікавого? За що можна прославити Бога? За що можна прославити Бога? Взагалі, коли я прийшла так дуже близько до Бога, да, я, в мене батьки розлучені, і я в родині, в мене теж не все виходило так, як мені хотілося. От. І ви знаєте, коли тільки я почала ходити до церкви, я все почало змінюватися на краще, але мій чоловік не хотів чути ті цитати з Біблії, які я йому, про які я казала, що це дуже важливо, він дуже дратувався. А зараз, знаєте, настільки Бог таки зблизив наші відносини, настільки, ну, Бог дає мені мудрості, і я завжди прошу дати любові у Бога, і він настільки, ну, зближує наші відносини, і настільки мене чоловік, знаєте, своєю увагою, і навіть оце в мене завтра буде концерт сольний, так, і раніше він якби... Ну, вважав, що це все витребеньке і це все не потрібно. А настільки він мене, я вірю, що це Бог через чоловіка благословляє, навіть і на костюми, і на якісь такі, знаєте, пісні. І, ну, дуже саме от я дуже дякую Богу за те, що от він дає дуже гарні відносини, і я про це мріяла, і цю мрію Бог здійснив, що я можу і співати, і бути щасливою в своїй сім'ї. І ви просили у Бога дати вам цю любов. Так. А якщо зараз є сім'я, які, наприклад, слухають, і є, знаєте, таке відчуття, що хтось когось не любить, то у Бога ми можемо просити цієї любові. Так, так? Ви знаєте, любити Божою любов'ю. Мені, коли ще я так, ну, не була близька з Богом, може була підлітком ще, мені казали, ніколи не кажи ніколи. Тому що ти сам з собою навіть не можеш управляти. І ви знаєте, три було речі, які я сказала ніколи, і я зробила. Що я цього ніколи не зроблю, і я зробила. Повторила, якби, чужі помилки, так? От. І коли я вже виходила заміж за свого чоловіка, так як мої батьки були розлучені, я так не хотіла, ну, допустити страждання, хотіла вийти заміж раз і назавжди. І я, ви знаєте, тоді ще видно, ну, мене бабуся була віруюча, вона мене, видно, промолила. Тому що я так пам'ятаю, коли перед весіллям я говорю, Господи, я знаю, що без любові я жити не зможу, але допоможи мені закохуватись все життя в свого чоловіка. Я не хочу принести страждання ні йому, ні собі, ні нашим майбутнім дітям. І ви знаєте, так і є. Ну, я в цьому ще, якби, ну, і зараз я про це молюся ще більше, але, якби, слава Богу, вже 15 років ми разом, і я вірю, що далі ми будемо разом. Бажаємо вам цього. Дякую. Будемо підтримувати вас у молитві. Іра, про концерт у другому блоці програми. А зараз давайте повернемося до вашого альбому, пісні із якого у нас уже давно звучать в ефірі. Як альбом називається? «В багатстві твоєму». А чому така назва? Чому ви так назвали альбом? Чому я так назвала альбом? Що це були за відчуття, що за переживання, що відбулося в той час? Ну, саме через те, що я перебувала з Богом, так, він мене настільки наповнив своєю любов'ю, я почала бачити красу, да, от в цій пісні «В багатстві твоєм», там співаю я такі слова, я смотрю на гроздя рябини, як вони красиві. Я так пам'ятаю той день, коли я стою, я чекаю, ну, мав під'їхати мій чоловік мене забрати там, да, і я стою, це була осінь, така красива ця рябина стоїть біля там, на оболоні це було, прямо в ряд, така, знаєте, вишикувалась. І я просто стою, чекаю чоловіка, і в цей час молитовно перебуваю з Богом. І я дивлюся, і воно мене просто так, знаєте,
я не можу відірвати очей. І в мене зразу почала народжуватись пісня. І в багатстві твоєму, що я і любов маю в душі, і чоловік мене радує, і з дитиною оці відносини, да, маленька дитина, він мене радував, ці прогулянки, це все. Ну, звичайно, труднощі були, але в основному це все через радість проходило. І те, що навкруги мене радувало, і відношення з близькими мене радувало, і просто це таке багатство духовне і життєве, мені просто Господь, ну, моє серце було наповнене радістю. І я не могла по-іншому назвати цей диск, тому що коли, знаєте, от я вийшла заміж, ну, здається, все добре, а в мене весь час були якісь страхи, я за щось весь час переживала, я чогось боялася. Ну, всередині в мене не було спокою, хоча зовні в мене все було добре, але настільки не було спокою всередині, в серці, і тоді, коли мене Господь наповнив тим духовним багатством, в мене стала повнота життя. І по-іншому я цього не могла сприйняти, як в багатстві Божому. А можна тоді запитати, а що ви робили саме практичні дії для того, щоб в серце прийшов мир? Я вже сьогодні це другий раз чую, коли людина відчуває тривогу. І не може, ну що треба зробити, щоб прийшов Божий мир? Ну так, написано, що шукайте перше царство Божого, так? І все до вас прикладеться, так? Я якби настільки почала шукати Божого, я ходила до церкви весь час, я ходила на служіння. І знаєте, як наш пастор завжди вчив, що ви йдете по дорозі перевідати хвору людину, а в цей час вашу хворобу Бог може зцілити. Я не зациклювалась на тих своїх проблемах і настільки хотіла догодити Богу, щоб якби, ну, не жити в тому страху, я почала молитися багато, я, ну, відвідувала служіння, і крім служіння ходила весь час на репетиції, да, нашої групи прославлення в церкву. Я весь час була задіяна, якби, в служінні, і там завжди, знаєте, написано, коли двоє троє збираються, то я посеред вас, і все, що не попросите, отримайте. І все, що мене турбувало, я зразу давала свою нужду. І навіть на репетицію знала, я прийшла до Бога. І кажу, терміново помоліться за мого чоловіка. Будь ласка, все, я не можу витримати, помоліться. І от весь час я не носила це в собі. Я весь час це відкривала своїм братам і сестрам. І ви знаєте, зразу бачила результат. Просто зразу. Добре, а тепер, як на підтримку наших слухачів, ви усім своїм серцем, всім своїм життям і весь свій час ви присвячували для того, щоб служити Богу. Неважливо, це робота звичайна, чи це служіння у церкві. Бог все прикладав у ваше життя. Ну, ви знаєте, ну я, як вам сказати, я настільки довірила Богу, бо він написано, що Бог знає, що вам на благо. І я йому кажу, Боже, да буде воля Твоя. Я навіть, якщо щось просила, завжди казала, да буде воля Твоя. Бо я настільки, спочатку якось в мене були страхи, що, ну, да буде воля Твоя. Думаю, ну, каже Боже, воля. Ну, знаєте, у мене якийсь страх, а вдруг у Бога якась хвороба для мене, знаєте, таке ще не, ну, я не розуміла всього. А потім, як прочитала, що воля Божа благая, угодне і совершенне. І Бог мені показав, наскільки він все досконало створив навкруги, що я просто довірилася повністю, поринула в це море, і я знала, що, ну, ви знаєте, ну, Бог навіть мені дав більше, чим я чекала, насправді. Навіть те, що мені, може, було і не потрібно, він мені все одно дав. Щоб я, знаєте, я навіть якісь розкоші, можна сказати, живу до цього часу. Слава Богу! Іра, давайте послухаємо одну із ваших пісень. Або «В багатстві твоєму», за яку ми щойно говорили, це одна в мене назва альбому, або «Музика дождя». Давайте «Музика дождя». Поїхали. Утренней зари бриллианты прозрачной росы, голубой небосвод и цветущая земля. Это все красота твоя. Музыка дождя и пение прославляют тебя, и хвала без границ во вселенной звучит птицей вольной.
сам. Золотые солнышко лучи в жемчугах, весенние сады, дивные острова и глубокие моря. Полнота твоя, музыка дождя, да, и пение птиц прославляют тебя, тебя. И хвала без границ во вселенной звучит, птицей вольно летит, покоряя сердца любви Творца. Музыка дождя и пение птиц прославляют. Міра, ви співати вмієте, насолоджуєтеся красою і оспівуєте, а хтось насолоджується і оспівати не може. Слава Богу, у нас у студії Ірина Волкова. Якщо у вас є слова подяки, коментарі, можливо, якісь питання, будь ласка, Ірина відкрита, да? Так. 280-03-05 та 280-26-25. Приєднуйтеся до нашої благословеної розмови. Іра, можна у вас запитати про вашу роботу? Так. Розкажіть, де ви працюєте? Ну, зараз я вже 3 роки, як працюю заступником директора з виховної роботи у школі 169 Шевченківського району. І ви знаєте, я так дуже довго не хотіла, я була там вчителем музики, педагогом-організатором, і дуже довго не хотіла. Мені, ну, запропонували цю, якби, посаду, можна сказати. Я не хотіла, тому що, ви знаєте, я... Ну, мені здавалося, на це дуже багато часу піде, і я не зможу так служити Богу, як раніше, і я не зможу приділяти уваги своїй родині, тому я бачила, як попередній заступник працювала, це, ну, досить довше треба бути на роботі, і багато дуже відповідальності. І я, знаєте, ціле літо мені всі казали, давай, і родина, давай, спробуй, я відмовлялась і навіть не молилася за це. А потім уже, знаєте, ну, вона відпустка довга, так, 2 місяці, і я в кінці вже літа, коли серпень, вже треба приступати до роботи, і знову всі мене вмовляли, я вже стала буквально, знаєте, на 5 хвилин на молитву, говорю, Господи, допоможи мені зробити вибір правильний, тому що я не знаю, як це може бути, дитина йде в 1-й клас, і я зразу на цю нову посаду, як я, чи я справлюся, чи ні. І, ну, прийшов спокій у серце, мир. Ну, мені здалося, що, значить, мабуть, Бог хоче щось зробити через це. І, ви знаєте, дуже важко, дуже багато, я взагалі не відпочиваю.
От, тільки вночі, і так намагаюся. Бувають такі просто, ну, дні, коли я, ну, просто о 10-й мені обов'язково треба вже лягти спати, бо я вже просто завтра цю емоційну нагрузку не витримаю. Але я бачу цьому руку Божу, знаєте, і я, ну, діти, вони, ну, для мирських людей, мабуть, посади мають значення. І ви знаєте, ну, я бачу, що я можу з дітьми говорити, я з виховної роботи, тому я їх маю виховувати і на бесіду запрошувати, і все. І Бог, знаєте, часто дає мені про нього говорити і світити, і я їх запрошувала на свої концерти, вони разом зі мною брали участь, завтра в мене теж буде концерт, я разом з учнями його роблю, і намагаюся нести цю світло, знаєте, через все своє життя і через роботу, через все. Іра, скажіть, будь ласка, от в такі моменти, коли на роботі бігатнина, велика відповідальність, купа роботи, одне зробив, не встиг одне доробити, вже тобі на інше, третє, десяте. Точно. Тут робота, в церкві служіння. Іра, коли ти будеш, коли репетиція у нас? Що ви робите для того, щоб, ну, не зірватися? Тому що вибухнути можна дуже просто, особливо, коли на тобі відповідальність і купа роботи. Ви ж не просто спати лягли і все. Ну, я тільки на Бога уповаю. Більше нема на кого. Молюсь. Репетиції не завжди відвідую. Буває, що не співаю на служінні, тому що фізично просто не встигаю всі репетиції відвідати. Тому по-різному буває. Буває, телефоную своїм дівчаткам, сестрам, кажу: сестри, цю неділю мене не буде, тому що просто я дуже загружена. І дуже, звичайно, я не так служу, як раніше, так, що я завжди в церкві, я завжди там. Але, знаєте, нас пастор теж завжди вчить, що ми повинні виходити до людей, а не просто перебувати один з одним і завжди. Так, ми повинні, але до людей нам треба йти, щоб іще хтось, да, так як мене колись запросили, мені колись сказали, що Іра, йди до Бога, з Богом благословенне життя, так і ми повинні комусь, да, нести цю добру звістку. Добре. А у нас зараз на зв'язку Зінаїда. Доброго дня вам. Доброго дня. Рясних вам Божих благословінь. Дякую. Кілька років назад був фестиваль християнської пісні. Я до Бога була ще не так близько, як тепер, але я пішла. Велика тяга була, бо я вже слухала давненько радіо Еммануїл. І я бачила Ірочку на сцені, повною сил, такий голос, я була просто вражена. Андрій Матвієв, ну багато-багато було для мене ще навіть нових християнських виконавців християнських пісень. Але ви навіть не уявляєте, яку хорошу справу ви робите. Цей фестиваль, да, мені просто відкрив очі. Була молодь християнська, віруючі християни, і йшла поряд молодь з пивом, з цигарками, світська молодь. І я побачила таку велику різницю. Я сьогодні з храму православний відзначаю День Святого Духа. Ірочка, хай Господь Святим Духом наповняє кожну клітиночку вашого тіла і організму. Хай дарує натхнення, несіть оце світле, добре, святе поміж нас, бо багато людей ще Бога не знає, і вони страждають, але в силу якихось обставин, чи Бог не знайшов, чи вони не шукали. Я, наприклад, де їду, де все, коли після покаянної молитви народжена згори, Бог мене веде через друковане слово. І я приймачі вже скільки купила, пороздавала. І через друковане слово несу все, молоді розказую. Бо найбільша серця молоді належить Ісусу Христу. І Він повинен опікуватися ними, а ми, от ви особливо зі сцени, принесете таке все, що воно не може байдуже серце бути. І я хотіла запитати, Рутенія, оцей фестиваль, чи як називалося в цьому році, бо я, травма в мене, і я зараз така не дуже вихідна, то чи є це якби прототип того фестивалю християнської пісні, чи ні?
Ну, я думаю, ви були, мабуть, у парку над схилами Дніпра. На Рахівці я була, так, над, так, схилами Дніпра. Над схилами Дніпра. Це було свято. Я цілий рік жила і чекала наступного року, а воно мені не вийшло. Ну, минулого року, по-моєму, і не було цього фестивалю. Якось він чомусь його, ну, поки що, ну, якось один рік його не робив. Не знаю, чи буде в цьому році, але взагалі воно в серпні, завжди в кінці серпня проходить. Не знаю, прототипів я і не знаю, якби не скажу вам. Угу. З радістю б сказала, але не знаю. Іра, ось такі слова. І заради цього треба жити. Так, і хочеться все рівно класти своє життя, правда? Така підтримка, Бог, я, знаєте, часом теж я ж, хоча й служу все, але я звичайна людина, і я стомлююсь, і часом у мене розпач буває. Ну, я намагаюся довго в цьому не варитися, зразу до Бога звертаюся і все. Але бувають такі хвилини, коли настільки важко, і є ще лукавий, так, який такі підніжки нам ставить підніжки, щоб ти в собі був невпевнений, щоб ти думав, що ти десь ніби занадто вже себе десь пропонуєш. От. Але ви знаєте, от, дякуючи Богу, бачите, є свідоцтво, що це дійсно не це потрібно людям. І я вдячна Господу. Ви знаєте, я завжди мріяла стати естрадною співачкою. Їздила там на фестивалі раніше. «Перлини сезону», «Червона рута». І в мене такі всі були пісні про розчарування. Розчарування у коханні. Тому що про це, мабуть, відсотків 90 так, пісень усе. От. Світських. Так. І ви знаєте, і мені тато казав: «Доця, йди до церкви, ти там будеш співати». І думаю, ну що він порівнює? Ну що ж там співати, ну про Бога, ну стільки їх може бути тих пісень, раз, два, три, чотири і все. Але я потім покаялась, говорю: «Господи, скільки ти дав тих пісень, які вони всі різні, які вони всі глибокі». І ви знаєте, мені не соромно стояти на сцені і їх співати, тому що я можу... Через цю пісню Бог може просто дати людині надію, і змінюється життя. Не просто пісня, да, про те розчарування підтримати. У мене так було, і в тебе так було, да, і все. Да. А тут, якби вона, мене Аніта Гезоєс, така християнська співачка, сама слухала цей диск, коли тільки прийшла до церкви, він мене настільки, ну, запалив моє серце, і я настільки, ну, просто, ну, я преклоняюсь перед Богом за те, що він все продумав, щоб людина була щаслива. Все, і навіть не боятися смерті, розумієте? А Оксамита, з якою ви в суботу разом так співали на одній сцені, вона також, коли була у нас тут в гостях, то каже: «Коли я тільки мені розказували про Бога, ось на, послухай, дивись, пісні, ти ж також любиш музику», вона каже: «Ну, послухала я, алілуя, слава Богу, алілуя, слава так Богу», каже. «Ну, ну про що ще співати?» Каже: «Ну як можна тільки про Бога співати? Тільки слава тобі». Але, каже, потім, коли я клітинкою кожною так прочувствувала Бога живого на своєму угу житті, я почала співати і думаю: «Ну як можна співати не про щось Бога?» Інше, так. Так. Іра, ось те, що ви щойно сказали, що не просто от у мене розчарування, я це пережив, ну і ти розчарований, разом переживемо, а от коли ми можемо інших підтримати, пісня «Ти нужен». Так. Це у нас хіт просто, це сама популярна пісня на сьогодні, слава Богу. Трошки про неї, пару слів, і ми її послухаємо. Знову ж скажу про те, що просто Бог наповнював мене любов'ю, і ми з дитиною, з коляскою це гуляли завжди, пташечок кормили, розумієте? І мені настільки було приємно їх оце годувати, що я можу, да, от вони ж радісні, коли вони, ну, як би, да, їм дали їсти, вони такі щасливі, вони летять там оце. І дитина, і ми в захваті, так? Виходить, що якби я це не винесла, той хліб, так, ту крупу, я б, ну, і я б не відчула тієї радості. І вони були б не такі щасливі, да, ну, кожен день нам хочеться якусь отримувати радість. І от ми так з дитинкою це якби дуже часто робили, і через те, що Бог мене наповнював любов'ю, у мене ще собака, я гуляю з собакою, так? І зустрічаюся з людьми, які теж якби прогулюються з собачками. І дуже багато, ну, таких літнього віку людей, я з ними спілкувалась. І ви знаєте, коли я була наповнена любов'ю Божою після молитви, Бог настільки заводив розмову про, про нього. Настільки от саме літнього віку люди, вони сприймали. І знаєте, потім я з однією жінкою зустрілася, вона вже після тих наших розмов, я потім дізналася, що вона померла. А настільки Бог її вів, що вона колись, вона теж, ну, вона не була завжди віруючою, але мама її була віруючою. І мама, коли помирала, вона сказала: «Доця, тільки не залишай Христа».
Я тобі це просто заповідую. Тільки не залишай Христа, будь з Христом. І вона прийшла до Бога в років 50, по-моєму, я так не пам'ятаю. І от ви знаєте, ми так розгорилися, каже, а ви віруючі? Я говорю, так. І в мене прямо отак. Але не знаю, наскільки вона, може, на той час, вона якось і в гороскоп вірила. І те, що погода впливає. Ну, якісь такі розмови були, знаєте, от в мене цього вже не було. Я настільки була впевнена, що якщо я з Богом, ну, в мене ніяка погода. Нічого, які гороскопи? Я не вірю, я не в що. У мене навіть пісня є, я лечу за облаками, там, що не буду я ні зв'язкам вірити, нічому, тільки Богу вже довірю. От, і ви знаєте, Бог давав оце спілкування з нею, з цією жінкою, і я бачила, вона, знаєте, от, ну, надихається. Через те, що от я навіть так пам'ятаю, одного разу я взагалі в 4 ранку встала, молилася, а потім десь о 6 пішла оце гуляти з собакою. І я її зустріла. І в мене таке наповнення, знаєте, таке рідко буває, щоб так серед ранку, вночі, от. Але той, на той час якось так, в мене така була жажда. Знаєте, я завжди Бога прошу, змінюй мене. Роби мене такою, як ти хочеш. Давай мені бажання, які ти хочеш. І знаєте, я через це тільки щасливішою стаю. Слава Господу. Ну, багато хто хоче, щоб змінювали, але коли доходить діло, коли Бог так бере трошечки там, десь треба відрізати, а то, Боже, тільки щоб не больно, тільки щоб не больно. Добре. «Ти нужен» в ефірі Світлого Радіо, пісня Ірини Волкової, яка сьогодні світить в нашій студії. Если уныние в сердце твоем, если не видишь ты смысла ни в чем, если страдаешь от боли и обид, и к серым будням давно ты привык. Птичек хлебом накорми, старушке место уступи, родным улыбку подари и просто живи, добротой живи. И ты почувствуешь, как ты нужен целому миру. Грозы и холодной стужи, великому Богу служи, ты нужен. Каждое семя твоей доброты может кого-то спасти от беды. Каждый твой день, он так важен, пойми, и на уныние ты наступи. Птичьим хлебом накорми, старушке место уступи, родным улыбку подари и просто живи, добротой живи. И ты почувствуешь, как ты нужен целому миру, ты так нужен. Не бойся грозы и холодной стужи, великому Богу служи, ты нужен. И холодной стужи великому Богу служи, ты нужен. Ты нужен. Ты нужен. І вони його перемогли кров'ю агнця та словом свого засвідчення, і не полюбили життя свого навіть до смерті. Світлі гості на Світлому Радіо. Відеоінтерв'ю доступне на нашому каналі в Ютубі. І нагадаємо вам наші телефони 280 0305 та 280 26 25. Ірина Волкова у нас сьогодні у гостях. Ось вам був щойно і рецепт, який я завжди повторюю нашим слухачам. Якщо вам кепсько, якщо сьогодні у вас день злий, який буває, а якщо ви відчуваєте, що диявол допомагає, щоб ви скоріше розтягнули ноги,
то починайте робити щось добре, переступити через себе, правда, і так, служити іншим людям, як і в цій пісні. І тоді ти відчуєш, що ти всьому світу потрібен. Так. Слава Богу! Іра, розкажіть більше про завтрашній концерт. Завтра. До чого приурочений? Ми його приурочили до Міжнародного дня захисту дітей. І саме я, саме з учнями талановитими своєї школи будемо ми виступати, співати в будинку вчителя. Дуже багато, знаєте, діток, які співають дуже красиво і танцюють. Ну, взагалі, ті, хто співають, буде зі мною. І ті, хто вже ось випускний був вечір, будуть учні і такі, які ось в суботу вже відгуляли випускний вечір, і будуть менші дітки, які дуже талановиті, дуже своєю творчістю теж приносять радість і світло. Тобто різна вікова категорія так, буде, так? Так, різна вікова категорія. І з якими труднощами ви стикаєтеся? От в роботі із дітьми, що ви аж так знаєте, що ваш аж бентежиться, є якісь такі труднощі? Ну, з творчими дітками труднощів немає. Немає? Ну, якось, ви знаєте, в нас спільне любов, взаємоповага, все добре. В нас вони мене якби прислухаються до моїх зауважень. Ми там цілі мюзикли з ними робимо в школі. На свій лад ми якби шліфуємо тексти, щоб не було ніякого бруду в тих текстах. Mm-hmm. От, і намагаємося через ці музичні казки, такі, знаєте, ми донести теж, що є щось високе в цьому житті, до чого треба прагнути. І ви знаєте, так в нас директор дуже така талановитий керівник, яка, ну, якось вона бачить, коли бере вчителів на роботу, угу, якось вона бачить, хто, кого можна брати, кого не можна. І такий, ви знаєте, гарний колектив. У нас люди, не дивлячись на свій час, і костюми шиють, і декорації роблять, і, ну, не рахуються з тим, що мені за це не заплатять, а просто, знаєте, від серця це все. Так що я, хоча й не близько від свого дому, працюю, ми їздимо і дитину за собою туди вожу в школу, але я не жалкую, тому що дійсно я з радістю йду на роботу. Слава Богу! Так, і що на цьому концерті можна буде почути? Він буде і патріотичний, і духовний, і такий життєрадісний. Знаєте, і він називається «Світи, як сонце». Цей концерт має, так, програма має назву «Світи, як сонце». Тобто, знову ж, да, що світи, в кожній людині є сонце, тільки дайте йому світити, так? Просто відкривати все те добре, акцентувати увагу на тому доброму, на світлі. Тому що, ну, не можна, якби, на проблемах акцентувати увагу. Треба, якби, їх обходити, і вони потім так, як тануть, як морозиво. Як батьки відносяться? От світи як сонце, немає там таких, не надо нам ваше світіння. Ось діти, знаєте, мої будуть. Випускниця, яка вже випускниця, ось в суботу вона стала випускницею, мама в неї теж віруюча. Я не знаю, до якої саме церкви ходить, але теж вона читає Біблію. Ви знаєте, я коли з цією випускницею працювала, і завжди якісь в неї теж були розчарування, я кажу: Маріночка, ти знаєш, тільки Господь допоможе. Ніхто тобі в серці не дасть оте, той спокій, ту надію, те все. Ні одна людина, яка б вона тебе не любила. Просто Бог отак з неба цей потік може тобі влити, розумієш? І вона прислухається, ну так, мені мама теж завжди про це казала. Менша дівчинка, там третьокласниця Мірочка, ну, ми дружимо дуже з мамою, мама теж завжди допомагає у створенні різних декорацій, вона настільки активна. Теж, ви знаєте, дуже часто ми про Бога говоримо, ніяких заперечень немає. Слава Богу. Я пропоную зараз послухати пісню «Боже слово». Що ви можете про цю пісню нам сказати? Що можу сказати? Те, що відкрила для себе, знаєте, що Бог мені через слово показав, що не треба ніякий страх допускати, да? Показав, що таке любов. Бо я думала, що я чоловіка свого люблю, коли я вийшла заміж. А коли я почитала «Всьому вірить». Всьому вірять. У мене було стільки підозрілих моментів, я завжди його ревність якась така була занадто, знаєте, ще з світу я це все перейняла, принесла до своєї родини. А Господь мене звільнив від цього, і тому я просто всім раджу просити у Бога, щоб Він відкрив їм це слово, бо самому як книжку це не вийде читати. Просто, Боже, відкрий мені, покажи мені той вірш, бо коли я з самого початку, колись приходячи з православної церкви в неділю читала, не розуміла нічого. А коли там віршик прочитала, там і так потрошку, ну, я ходила на вивчення Біблії в Євангельську церкву,
основання віри, є таке служіння, на чому заснована наша віра, так? І там мені дуже багато відкрилося. Знаєте, написано, що Бог із щирими щиро поступає. І я настільки щиро відкрилася. Знаєте, в мене таке прийшло... Раніше в мене був такий комплекс дитинства. Я навіть боялась часом відповідати на уроці, а вдруг з мене будуть сміятися, якщо щось не так скажу. А Бог мені настільки дав свободу, мені все одно, що про мене думають люди. Мені важливо, що про мене думає Бог. І от... Боже Слово, це мені все відкрило. Слава Господу. Так, зараз ми послухаємо цю пісню, але прийшло питання. Як ставитися ви до участі у шоу «Голос країни»? До участі моєї чи взагалі християн? Давайте і вашої християн. Я думаю, що... Ну, я... Особисто я туди не йду, тому що на це треба дуже багато часу, якось, да, треба переключитися саме цьому. І я думаю, що це, ну, можливо, потрібно християнам іти, да, нести якусь пісню таку, через яку може відкритися Бог, щось таке, висока мораль, да, але мені і цікаво з однієї сторони, ну, з іншої якось, коли і родина, і дитина, якось ти не можеш... переключитися на це. Ну, я не бачила в цьому великого такого сенсу. Мені здається, що, знаєте, все заплачено. Мабуть, питається тут, знаєте, в тому контексті, чи мають християни бути от таких світських якихось шоу-програмах або програмах. Але ось на днях слухала інтерв'ю однієї відомої людини, то він каже, я спеціально туди пішов для того, щоб переді мною відкрилися двері. А це не означає, що коли я досягну якоїсь вершини і мене тепер будуть слухати, я буду авторитетом, це не означає, що тепер я буду брати Біблію, дивися, покайся, і балемблізерина. Каже, я буду по-іншому, але я буду намагатися доторкатися своєю Божою любов'ю до життів цих людей. Тому можна це і так? Я саме так теж, ну, думаю, що якщо Бог відкриває можливість, треба йти. Просто показувати, що це можна робити по-іншому. Так само на роботі. Я не можу так відкрито, знаєте, проповідувати. Але вони знають, наскільки я до цього всього відношусь. І ви знаєте, дуже часто Бог дає сказати таку фразу, на яку вже ніхто нічого сказати не може. Так що слава Богу. Так, слухаємо пісню «Боже Слово». Я хочу вам эту песню счастья подарить, может, новую страничку в жизни вам открыть. Я хочу вам рассказать, как можно дальше жить, чтобы радоваться новым дням и всех любить. Я хочу вас убедить, что есть на свете Бог, так хотел он, чтобы не было земных тревог. Если вы возьмете в руки Божье Слово, поверите в Него всем сердцем своим, вам откроются секреты жизни новой, Бог великий будет лично с вами говорить. Только Он избавит вас от страха смерти, только Он научит сердцем устремляться ввысь. Злых людей не надо слушать, Богу верьте, подвиг Сына Иисуса нам дарует жизнь. Слово Божье говорит, что было на земле, все, что было, все, что будет, что мир лежит во зле. Очень многое сбылось на протяжении лет, и о будущем найдете для себя ответ. Пусть сомнения не будет, что есть на свете Бог, так хотел он, чтобы не было земных тревог. Если вы возьмете в руки Божье Слово и поверите в Него всем сердцем своим, вам откроются секреты жизни новой, Бог великий будет лично с вами говорить. Только Он избавит вас от страха смерти, только Он научит сердцем устремляться ввысь. Злых людей не надо слушать, Богу верьте, подвиг Сына Иисуса нам дарует жизнь. Если вы возьмете в руки Божье Слово, поверите в Него всем сердцем своим, вам
жизни новой, Бог великий будет лично с вами говорить. Только Он избавит вас от страха смерти, только Он научит сердцем устремляться ввысь. Злых людей не надо слушать, Богу верьте, подвиг Сына Иисуса нам дарует жизнь. Злых людей не надо слушать, Богу верьте, подвиг Сына Иисуса нам дарует жизнь. Подвиг Сына Иисуса нам дарует жизнь. Іра, а є якісь моменти або ситуації, за які ви так брали Слово Боже і стояли на цьому Слові? Такі ситуації є? Що потрібно для того, щоб Слово Боже діяло у житті людини? Ну так, ну багато ситуацій було в житті, що я, знаєте, навіть те, щоб не допустити якісь страхи в своє життя, да, дуже часто, наприклад, коли через Боже Слово я вчилась довіряти Богу. Якісь ситуації, коли, наприклад, не знаходжуся поруч зі своєю дитиною, чи що, да? Я починала, ну, якісь страхи зразу. Дуже часто я борюся, і я починаю, якби, на Божому Слові стояти, ну, призивати Слово Боже, і все, слава Богу, добре. Що можна порадити тим людям, які довгий час уже стоять на якомусь слові? Наприклад, що ти і весь твій дім буде служити Господу, або мами, діти яких в нарко- або алкозалежності? Ви знаєте, просто не здаватися, продовжувати молитися, і ще, знаєте, дуже важливо прославляти Бога. Да? Написано, що Бог, він знаходиться там, де його славлять, серед тих людей, які його славлять. Навіть якщо ви не можете співати. Співайте так, як ви можете, вдома. Не ходіть у цих своїх думках, а просто ходіть і наспівуйте пісню, яку ви знаєте, християнську, яка прославляє Бога. Або дуже часто я, якщо да, немає от так у серці, не йдуть молитви, я починаю псалми брати з Біблії, да, ці їх є 150. І просто ті, які прославляють Бога. От там в кінці 150, 149, от з кінця там дуже багато, які прославляють Бога. І просто серце буде зміцнюватися, і просто вуста ваші будуть славити, і ситуація буде змінюватися. Коли ви славите Бога, в цьому дуже велика сила. Ніякий диявол не може протистояти цьому. І особливо славити в ті моменти, коли здається, що зараз нема за що так славити. Славити, бо є за що, бо ви дихаєте, бо вам є що їсти, бо ви, ще у вас є шанс, щоб бути у вічності. А один наш гість, який був ось так у нашій студії, він казав, що вони із дружиною зробили таку скриньку, і от коли Господь благословляв роботою, служінням, фінансами, там, в школі у дітей все добре, вони так записували це благословіння, складали і оцю скриньку клали. І потім каже, що в моменти темряви, коли здається, що ну вже темніше далі нема куди, що немає світла, руки опускаються, розчарування у християнському житті, розчарування у тому, що ти робиш, і не видно, ну, результатів тут на землі не видно. Ти каже, ми відкриваємо цю скриньку, читаємо ці благословіння. Цікаво. І тут трошечки зростаємо. Іра, у нас залишається мало часу, можемо послухати одну із двох пісень. Або подяка Богу, або в багатстві твоєм. Давайте подяка Богу. Добре, але це буде остання пісня, і нам перед нею потрібно попрощатися із вами, набажати один одному чогось хорошого. Угу. Я хочу вас дещо попросити. Світле радіо, воно існує тільки за рахунок пожертв наших радіослухачів. Хтось, може, одну секунду оплатив, і ще хтось одну секунду. От так цілий день ми і мовимо, слава Богу. Тому я прошу, щоб ви зараз помолилися за цих людей. Це прості люди. Це